Запорізькі самбісти допомогли збірній Україні виграти Кубок Європи. Змагання відбулись у Бухаресті. У складі збірної України гідно виступили запорізькі борці, які представляють обласну школу вищої спортивної майстерності та фізкультурно-спортивне товариство «Динамо». У підсумку золото Кубка Європи у вазі 98 кілограмів виборов Роман Крохмальов, а у категорії 88 кілограмів Віталій Шепель увійшов до трійки найсильніших, виборовши бронзу. Тим часом у Єревані розпочався чемпіонат Європи з боксу серед чоловіків. На континентальній першості у складі національної збірної виступає відомий запорізький спортсмен, бронзовий призер чемпіонатів світу та Європи, заслужений майстер спорту Дмитро Замотаєв. У перший змагальний день у ваговій категорії до 51 кілограма він переконливо здолав представника Ізраїлю та вийшов до півфіналу. Не знала собі рівних на чемпіонаті Європи і українська каратистка Анжеліка Терлюга. У ваговій категорії до 55 кілограмів у фінальній сутичці вона здолала олімпійську чемпіонку Токіо 2020 Івет Горанову 11-3. Таким чином Анжеліка взяла реванш у представниці Болгарії за програмою у фіналі Олімпіаді 2020, Європейських ігор 2019 та двох чемпіонатах світу. Це перше золото для України на континентальній першості. Зазначимо, що вже двом нашим співвітчизникам вдалося здобути бронзові медалі. Аніта Серегіна піднялася на третє місце п'єдесталу у ваговій категорії до 61 кілограма. У медальній сутичці українка впевнено здолала Лін Снель із Нідерландів 4-0. У чоловіків бронзу завоював Різван Талібов у ваговій категорії понад 84 кілограми. У поєдинку за медаль він переміг словака Томаша Косу 6-1.